Сучасний стадіон на місці пустиря в Придніпровському на Нікопольщині почали будувати навесні 2021 року. Зараз центр села прикрашає спорткомплекс з футбольним полем та легкоатлетичними доріжками. Окраса стадіону – арена зі штучним газоном німецького виробництва. Раніше було набагато хуже, у нас були горби, ми не могли нормально грати, а зараз набагато краще зробили. Тепер ми будемо їздити сюди тренуватися і думаю, ми станемо набагато краще. На стадіоні зручні трибуни на 300 глядачів, є електронне табло, а поруч – адмінкорпус. Всередині облаштували тренерські, душові, роздягальні, бетпункт і коментаторські. Місцеві радіють. Кажуть, тепер в селі є гарне місце для проведення змагань, для тренувань та уроків фізкультури школярів. Наша спортивна школа налічує близько 50 дітей. Вони будуть саме займатися на цьому стадіоні. Крім того, на цьому стадіоні будуть проходити заняття з фізкультури Придніпровської ЗОШ. Тобто вона знаходиться поряд і діти будуть тут займатися на уроках фізкультури. Нову арену відкрили товариським матчем. На полі зустрілися юні спортсмени Червоногригорівської громади та збірна команда облдержадміністрації. Після матчу юним футболістам вручили кубок та подарували новенькі м'ячі. Тут було пасовисько і на даний час ми маємо такий сучасний стадіон, де можуть займатися діти футболом, легкою атлетикою. Тобто обласної влади робиться все для того, щоб спорт розвивався, спорт йшов в маси. Цьогоріч в області планують відкрити ще декілька таких інфраструктурних об'єктів. В Українській асоціації футболу говорять, кожний сучасний майданчик – це додаткові можливості для виховання футбольних талантів. Футбольні поля – це іменно те, що дає можливість нам рости нові таланти в хороших условиях. Футбольне поле – це така частичка сьогоднішньої житті, яка необхідна, і треба побільше, звісно, по країні будувати таких площадок великолепних. Спорткомплекс Червоногригорівській громаді оновили за програмою «Велике будівництво».